Селям алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите программу Prime. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И я рада представить гостя нашей студии, Андрей Ярмоленко. Витаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Присоединяйтесь к нашему эфиру. На экраны ваших телевизоров режиссера периодически будут выводить номер телефона +38 073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь к нам по видео, по скайпу, atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Пан Андрею, я готовилась к этому интервью. Прочитала в интернете несколько ваших интервью. Позвонила некоторым знакомым, чтобы получить информацию о вас. Да. И, знаете, часть людей сказали, что вы живая легенда. А другая часть людей сказала, что вы гениальный художник, который в своих постерах, картинах, я не знаю, как это правильно назвать, отображает реалии, политические реалии, в которых сегодня мы оказались. И поэтому давайте для начала, я даже не знаю, как правильно вас представить, вот для приоритетности определим. Первое, второе, третье. Как бы вы себя представили? Андрій Ярмоленко, який вміє малювати. Ну, фактично, це єдине, чим я займаюся, те, що я добре вмію. Я намагався бути хіміком, не вийшло. Я намагався писати якусь прозу. З мене поганий письменник і поет. У мене виходить малювати. Я цьому присвятив своє життя. І плюс до всього, я його тричі змінював. І один із моментів, коли я змінив, я став художником. Я дуже радий. А ще я люблю малювати те, що я бачу, щоб через багато років наші діти змогли подивитися, що відбувалося в цей момент в Україні, і щоб вони зрозуміли, з якими думками одна людина лягала спати, прокидалася, як це вона пропускала через себе, і не робила вигляд, що їй все рівно, що відбувається в її країні. Найголовніше це, щоб тобі боліло за те, що відбувається в країні. А не відмахнутися і сказати, типа, так, це мене не цікавить, це все напридумували політики. І в цей момент, коли людина говорить, це все політичні ігри, вона стає самим головним політичним злочинцем. Бо тільки мовчання може вбити цілі народи. Ну, це, от, наприклад, те ж саме, якби українці в момент переселення Кремли з Криму не змовчали, можливо, все відбулося по-інакшому. Але змовчали. Коли українці змовчали, коли євреї вели в Бабин-Яр, можливо, б історія була б по-іншому. Але змовчали знову ж таки. Отже, мовчання вбиває, і тому треба все робити, щоб доносити свою думку і щоб тебе дослухалися. Если не сопротивляешься злу, становишься его пособником. Так. Мовчати на гріх – це гріх. Мы обязательно поговорим про ваше творчество, но я хотела начать с другого. Вы находитесь в студии крымско-татарского телеканала, который в 2015 году был вынужден выехать с Крыма из-за давления оккупантов. Поэтому нас сейчас смотрит Крым. Что для вас Крым лично и крымские татары? Фу, якщо я трохи всплакну, вибачайте мене, бо я така трохи від батька це тонкосльозість передалася. Ні в чому собі не відказуйте. Ви розумієте? Коли кажуть, Крим – це частина України, це трошки неправильно. Крим – це і є Україна. Але Україна формувалася по-різному. Дуже великий історичний період і історична складова – це є мусульманська Україна, це є кримсько-татарська Україна. Кримське ханство. Це не лише Кримське ханство. Нас дуже багато всього вчили. Мій батько колись в дитинстві, коли я вчив історію України, і приходив і там, оскільки я був такий українець, і я там придумував, малював картинки, де український козак рубається з кримським татарином, але він не татарин, він татарина вбиває. І батько, коли це дивився, його так трохи йожило, і він казав, що це? Я читав історію України і розказував, що вони поневолювали наших, забирали. І він такий каже, да, інтересна історія, каже, виходить. Отже,
коли чумаки їздили за сіллю в Крим і спокійно звідтіля повертались, ніхто їх щось не поневолював. Коли козаки їхали на чайках в Цареград, то чомусь гирло Дніпра було відкрите і їх пропускали. А хто там був? І коли ти починаєш думати і аналізувати, що дуже багато мітів було створено на оцій ось основі, щоб розділити просто два народи, щоб ми бачили в кримцях ворогів. І це робилося спеціально. Це весь час нав'язувалося, про це весь час говорилося. І про це весь час вкладувалися в ці маленькі голови, яка була у мене. Оця ось маленька голова, яка сприймала. Потім замість того, щоб говорити, що перші університети, перші бібліотеки були вже створені в Кримському ханстві, а у нас тут нічого ніхто не пасся, то це страшно. Реально страшно. І для мене Крим, коли я туди приїжджав і ходив, А і часто дивився... їздили в Крим? Їздив, але їздив переважно дікарем і ненадовго. Мене коробило росіяни і засилля росіян. І коли в 91-му році кримці почали повертатися, мій батько тоді сказав, каже, якщо зараз не зробити там саме Кримсько-татарську автономію, не просто автономну Республіку Крим, це не про що. Це абсолютно ні про що. Це підігравання Москві. То Москва туди повернеться. Тому, що, впрочем, і произошло. Воно так і вийшло, але він... Мені пощастило, що мене виховала людина, яка для мене є легендою. І, інших таких людей я не зустрічав. І я знаю, що батько, він був науковцем, і він дуже часто їздив в Крим. І він дуже любив кримські ці кафе, які тримають Кремли. Йому цікаво було їхня кухня, і він весь час цим переживав, переймався, йому дуже подобалося це все. Йому дуже подобалося, що люди повертаються. І у нього було тільки одне питання, чому українська влада не хоче дати людям нормально там жити и нормально брать землю и там працювати. Ну, действительно, вот существует такая тенденция, возможно, она даже еще и сохраняется, что прискорбно, да, что вот Крым для многих украинцев это вот такая территория, где можно отдохнуть, море, горы, чебуреки, пахлава и так далее, да? Вот и крымские татары для украинцев до 2014 года это было что-то непонятное. Если Россия вот братское государство, русский братский народ, то крымские татары что? Ну, что-то такое непонятное. Вот как вы думаете, события после 2014 года, Украино-российская война повлияла на осознание действительности? Не більша частина України, на жаль. Я маю констатувати, що менша частина України усвідомлює себе справжніми українцями. Ну, вибачте, що я кажу справжніми, я не знаю, хто такі справжні українці, на жаль, до цього часу. Але якщо до цього часу дуже багато людей говорять про от є українці і є кримські татари, вони ділять же не лише по етнічній ознаці, скажімо так, по геному. Вони ж в українців записують дуже багато російськомовних людей, які вже, по суті, змоскалилися. Вибачте за це слово, але так воно і є. Вони змоскалилися і вони перестали бути українцями, на жаль. Повернуся до свого батька знову. Я про нього дуже буду багато говорити, тому що це людина, яка мене змінила. Це він і моя сестра. От вони доклалися, щоб я став таким, який я є. І мій батько колись ще в 93-му році він говорив, каже, подивися, люди повертаються на землю, на кримську землю, і вивчають українську мову. Перші школи з'явилися завдяки тільки кримським татарам. Він каже, а чому українці навіть не намагаються вивчити кримсько-татарську мову? А ви пробували? Я бездарь в мовах. У мене не виходить, я не можу англійську знати, я трошки говорив на словацькій мові, бо вони дуже близькі, але я дуже хотів би, але це не моє, я краще буду малювати. Але хочеться, мені хочеться, щоб ми і
розмовляли і могли говорити. І коли ти починаєш читати ті ж самі документи, якісь архіви про тих же самих козаків, які могли легко говорити з кримчаками їхньою мовою, що вони знали кримсько-татарську мову, тоді стає питання, а навіщо ж нам все життя всовували в голову те, чого не було? То есть вы с детства знали, что все не так, как прописано в учебниках? У мене були розумні батьки. Вам очень повезло. Дякуючи цьому, так. І я вважаю, що і я вважав, і ми вважали, що природній ворог України – це є і було весь час Залісся, це Московія. Я перестав називати цю країну Росією, бо вона звісно, цю країну створило, на жаль, як я вважаю. На жаль, долучилися два визначних українці. Це один, найбільше долучилися, б сказав би, це Іван Мазепа, а також Феофан Прокопович, допомогли Петру І. А потім схаменувся один і пішов, а Феофан Прокопович залишився там. І це жахливо, це величезна трагедія. Вы интересуетесь историей Украины, историей крымских татар. И вот я разговаривала с Айдарага перед эфиром Муждабаевым, и он мне сказал, что у вас есть какие-то грандиозные планы. Я сьогодні також зустрічався з людьми. Дуже хочеться зробити українську. А раскройте, да, что это такое? Я не буду повністю розкривати, бо я боюся, у мене є така історія, коли я щось починаю розказувати, то воно не збувається. Чомусь. Воно так і відбувається. Я хочу зробити українське фентезі, але величезний проєкт, який буде включати в себе все, починаючи від історії України, але це має бути для дітей і для дорослих цікаво. Це має бути не український Толкін, це має бути українське фентезі, але яке побудовано на реальних історичних подіях. І там має бути один із персонажів, один із ключових персонажів, якраз людина, яка буде списана з кримських татарів. І він, я боюся розказувати, тому що воно не збудеться. Я сьогодні просто говорю з людьми, і всі такі, да, давай робити. Давай. Я з Дорога також говорив, він каже, да, треба це робити. І я боюсь, що якщо я розкажу, в мене завжди так. А с кем-то из крымских татар вы уже обсуждали этот вопрос? Возможно, вы знаете крымско-татарских художников. Я знаю кримсько-татарський візерунок. Це моя улюблена тема. Я дуже люблю візерунки. Це моє, це те, що я люблю, і те, що я вивчаю. І я передивився дуже багато офортів, які є присвячені кримським татарам. Знову ж таки, те, що як вони, мініатюри, які також присвячені. Я забуваю, у мене ще дуже велика проблема з прізвищами. Я забуваю, були дуже такі красиві листівки, які також присвячені Криму. 18-19 сторіч, 19 початок 20-го сторіччя. І це дуже круто, і це видно дух Криму. Але на жаль, на свій сором, я не знаюся на художниках, взагалі і на українських також. Но вы на том месте, вы на крымско-татарском телеканале, поэтому в этом вопросе мы можем вам помочь. Я дуже хочу це свести, познайомитися. Ви розумієте, мені це потрібно для роботи. Реально для роботи. Тому що коли дивишся на кримсько-татарську вишивку, а потім ти дістаєш історичні книги, які присвячені вишивці козацької старшини, якщо так ці дві вишивки поруч покласти, ти... Очень похож. Не те, що дуже схоже, це дуже велике запозичення і невідомо, хто у кого позичав. Це одна і та ж сама тема. Тут можна говорити, що ці два народи прожили дуже щільно і дуже багато один у одного вчилися. Дуже багато. І я в цьому певен. Це реально. Це я певен, навіть в одязі ми вчилися один у одного. І це треба не те, щоб прийняти, це треба вивчати і розуміти, і доносити це дітям,
Щоб діти також розуміли, що у нас нема десь там, що це, ну, Как мы должны сшивать нашу страну? ми маємо не розривати її для того, щоб потім не зшивати, а ми весь час це робимо. Ми дуже радіємо, коли наш політичний опонент, який не підтримує Росію, але, ну, наприклад, наш політичний опонент, ти голосував за одного, а я голосував за другого. І от той, за кого я не голосував, налажав. І ми замість того, ми дуже радіємо з тому, що чим гірше той зробив, тим краще. Замість того, якимсь чином покращити ситуацію. Я не знаю, як це зробити, але я розумію, що в цьому є хиба дуже Вот велика. крымские татары, вы знаете, уже сколько лет, уже с момента провозглашения независимой Украины, говорят о реализации прав коренного народа на самоопределение. Це моя Все біль. президенты нас поддерживали. Я не говорю про Януковича. Даже предпоследний Порошенко назвал себя крымским татарином, если вы помните. І що він Президент- зробив? Врешті-решт. Тут питання в тому, що... Да, и крымских татар также поддержал нынешний президент Украины Владимир Зеленский. Но, к сожалению, пока что это все осталось на словах. Почему так происходит? А того, що немає сміливості. Того, що знову мовчання вбиває народи. Це 100%, я в цьому певний. Плюс до всього. Що вам важко перейменувати топоніми кримсько-татарською мовою? Ну реально. Хотя бы на картах. На мапах ми маємо Бороться вже за це Крим. зробити. Ми маємо це вже зробити, і оскільки світове товариство вважає, що Крим – це український, якщо ми перейменовуємо топоніми кримсько-татарською мовою, можливо, щоб вони були написані кирилічно, ну, оскільки у нас переважно кирилиці. І вимагати від світового товариства, щоб на їхніх мапах не було ніякої Сімферополя, Севастополя, а що були кримсько-татарські назви. І це дуже просто, направду, з одного боку. Але світове товариство забоїться, того, що як же ж ми будемо смикати за вуха цього медведя. Чим більше мовчання, тим гірше буде. Я, наприклад, Вы зараз... сказали, нет смелости. Немає, так? Почему? Чего бояться? Чого бояться, коли вже вас вбивають. Це я також я не знаю. Але з іншого боку, я знаю людей, які долучаються і все роблять для того, щоб просунути ці теми. Наприклад, нещодавно в Львові зробили дуже класний проект, називається «Ковчег України». І там в цей проект входила настільна гра, яка присвячена українській музиці. Ну, це про музику. Я не знаю, чи там є елементи, мені здається, що там є навіть історія про Кремли. Але поле для гри – це мапа з фішками. Я малював цю мапу, і ми придумали, що там не буде ні одної російської назви на території Криму. Там мають бути лише назви кримсько-татарською мовою. І міста, які на Кубані були перейменовані на російський лад, ті станиці мають бути українськими, як вони були. А Московія має називатися Московія, а не Росією. Ми маємо вигравати цю війну таким методом, бо мало хто за це бореться. Все дуже просто, направду. Перейменуйте, зберіться і просто... Декомунізація проходить у нас? Проходить. Комуністи дали ці назви. Імперці дали ці назви. Давайте ми домовимося і перейменуємо в нормальні, скажімо так, як русським язиком, ісконне названня, і потім ми вже будемо дивитися на реакцію нашого противника. Якщо ми не будемо їм опиратися, навіть в цьому, нас просто загарбують, нас з'їдять. А коли ми будемо це робити, тоді і Херсон зрозуміє, що Україна сильна, вона може що-небудь. І Одеса зрозуміє, Україна сильна. Бо, що б ми не говорили, я був І який-то посил в Крим. Так, Крим. це найголовніше, що вас чують, і що ми для вас, не ми для вас робимо, ми хочемо повернення назад, щоб мы жили разом. Сегодняшнее руководство Украины понимает важность крымскотатарского народа для Украины, потому что крымские татары понимают важность Украины для себя. Я думаю, що ні. Я думаю, що люди
Вони граються. Вони граються в Крим. Вони граються. Хоча деякі речі, які говорив нещодавно Зеленський на Генасамблеї, здається, ООН, він там згадував дуже правильні речі, направду. І дякую, що він це сказав. Реально дякую, хоча я не люблю його, реально. Я його не підтримую в дуже багатьох питаннях, в більшості питань. Але річ у тому, що українці до цього часу не зробили того кроку, коли вони для себе визнали, що Кремли – це українці. І навіть наші президенти вважають Кремли – це якимсь іншим народом. І це саме жахливіше. Для мене, як для мене. Навіть наші президенти, тому що вони думають, що вони вирішують цьому народу бути корінним, чи дати їм автономію, чи ні. Якщо ми будемо стискати цю пружину дуже довго, вона розпрямиться і першому в голову десь тому, хто це стискав. Якщо ми, українці, не зроблять оцих політичних рішень, я відчуваю, що Кремли зараз відчуває себе ошуканими. Тому що 5 років їм обіцяли автономію кримсько-татарську. Обіцяли, говорили. Потім ця карта почала розігруватися новим президентом. Ще з 15-го року. Ребята, давайте ми щось будемо робити. Давайте перестанемо говорити, давайте перестанемо, хоча б уже з топонімів почніть. Хоча б з цього почніть. Це ж не так важко. Але, в принципі, після того, як визнають Крим, кримсько-татарську автономію, в світі заговорять про Крим по-іншому. І права цього народу будуть розглядатися зовсім на інших щаблях. Что крымские татары сейчас, в принципе, в лице представительского органа крымско-татарского народа Милли Меджлиса пытаются сделать и пытаются донести. І це дуже круто, що Меджліс є. Це дуже круто. Це одне із, знову ж таки, перемог кримських татар в політиці. Слава Богу, що він є і що він намагається все зробити, щоб кримських татар почули. Це дуже круто. Я вважаю, що це одна із перемог, які досягли, на жаль, не українці, не украинская влада, а сами крымские татары. Ваше творчество хочу еще успеть обсудить. Вы очень известны своими антироссийскими плакатами, постерами, можно так сказать. Я попрошу наших режиссеров выводить на экраны периодически эти постеры пана Андрея, чтобы видели, о чем идет речь. Для начала, как этот жанр называется? Я абсолютный дилетант в этом вопросе, не собираюсь из себя строить какого-то эксперта. Це просто плакати. Это просто плакатистика, так. Це плакати. Плакатів, на жаль, до 14 таких плакатів. Кожен день треба малювати і згадувати, і говорити вголос правду. Якщо ти не будеш цього робити, то про цю правду забудуть. І якщо ми цього не будемо робити, то ми програємо нашу країну тупо. Кожен день ми будемо програвати. Не можна мовчати. Мовчання не губить. Плакати у вас в основному на красному фоні. Не всі. Всі плакати, які про Росію на красному фоні. Але які присвячені кримським татарам, це на блакитному і жовтому тлі. Это правда. А это какой-то посыл, то, что в найкривавіша країна, яка існує на цій невеличкій кулі, яка називається Земля, це Росія. Найголовніший світовий терорист – це Росія. Найбільше расистів проживає в Росії. Найбільше фашистів, які прикриваються інтернаціоналізмом, називають якісь такі слова, але направду у них живуть хачі, чурки, хахли і всі інші. Це Росія. Найбільший покруч, який був створений, це Росія. Але можна констатувати факт. На жаль, найбільші українофоби – це українці, які переїхали в Росію. І це дуже жахливо. І дуже багато людей, які живуть в Україні, носять українське коріння, і які кажуть, а я рускоязичний українець. І ти кажеш, чувак, як так? У тебе ж батьки хто?
Ну да, нас тогда русифицировали, а зараз ми не можемо перейти. Я знаю дуже багатьох кримських татар, які говорять вишуканою українською мовою. І я певен, що мову можна вивчити. І я знаю це. А людина, яка зраджує мову, потім вона починає виправдовувати це все і стає дуже часто русофобом. На жаль. А вы не думали, что это результат пророссийской пропаганды Это хуже. и отсутствие информационной стратегии Нет, нашей войны? это хуже. Это желание вижити. Це просте бажання вижити. Колись я їхав з Львова в Київ на потязі і сидів в купе такий чувачок, бивший воєнний такий. І він повертався з весілля якихось родичів через Київ і їхав. Це був 16-й рік. І він повертався кудись до себе, там оце в Залісся. Він їхав і возмущався на русском языке. А я говорив з ним українською, а він возмущався на русском языке. Ти не представляєш, я родився в этом селе. Я поступил в мореходку в Петербурге, в Ленинграде. Я эту букву Г и эту Ш выжимал из себя, чтобы научиться нормально говорить. Я все для того делал, чтобы оторваться, чтобы выдавить из себя это село. А теперь, раньше я приезжал, я был уважаемым человеком, ко мне приходили советоваться, мне говорили, спрашивали совета, и спрашивали, как там у меня в Ленинграде. А сейчас я приехал, мне говорят, что я предатель, что я оккупант. Как так можно? І я ненавижу этих хохлов. І коли ти розумієш, що людина ненавидить інших людей за те, що вони свою ідентичність зберегли, а вона її втратила. І вона до цього часу в голові своїй вважає, що те, що він позбувся всього українського, це його величезний плюс. А что наша национальная идентичность сегодня? Украинцев и крымских татар. Це по-дерев'янськи знову на голову приходить, що відстаньте від нас. В принципі, це наша національна. Розумієте, що я вважаю, що кремли, що українці, ми люди, які... Нам чужого не потрібно, але віддайте нам, не чіпайте наше своє. Не чіпайте, дайте нам жити нормально і не лізьте до нас. А направду тільки зараз, за 30 років, не було створено української ідентичності. Ми зараз тільки вчимося її створювати. І, на жаль, дуже багато людей втомлюються і падають на дорозі, і вони вже втомилися, роблять вигляд. Цей шлях дуже важкий. Вчитися дуже важко. Дуже важко чомусь хорошому навчитися. Дуже легко бути лінивим і нічого не знати. І ще легше навчитися чомусь поганому. А ще найлегше виправдовувати всі свої погані дії. Тому що виправдати ти зможеш себе завжди. В будь-який момент ти можеш щось придумати, але направду це нічого не змінює. Возвращаясь к вашим постерам, вот, наверное, гениальная серия плакатов, это когда вы призывали не ехать украинцам на чемпионат мира по футболу, который проходил в 2018 году в стране агрессора. Я попрошу сейчас режиссеров выводить на экраны эти плакаты с призывом не идти на этот чемпионат мира. Вот откуда родилась эта идея антибаннеров чемпионату мира? Я скажу, є така людина, як Марія Сторожицька. Вона журналіст, вона ще і знімає зараз кіно. Фантастична людина, реально фантастична, класна людина. І коли перед чемпіонатом світу вона мені зателефонувала і така каже, а ти нічого не помічаєш? І я кажу, в сенсі. І ми почали з нею говорити, каже, всі мовчать про... Україна до цього часу мовчить про чемпіонат світу. Ніхто не говорить про це. Ти не помічаєш, що воюючи у нашого ворога зараз буде відбуватися чемпіонат світу. І ні влада України нічого про це не говорить, не закликає туди не їхати. І ніхто більше не говорить, і всі мовчать. Треба, щоб хоча б хтось почав говорити. І мені стало реально соромно. Ці плакати, вони народжені моїм соромом, що я
раніше мовчав також на деякі погані речі. І це я почав їх швидко малювати. Спочатку мені почали говорити, нафіга це тобі потрібно. Мгм. Ти що, хочеш сказати, що ти щось зміниш? А вы верите, что можно что-то изменить? Я вірю тільки... Знаєте, є така штука, і це мене вчили. Я не знаю, чи я виграю цю війну, в яку я в'язався. Це моя війна. Це не та війна. Я не вмію стріляти. Я не вмію натискати на курок. Я думаю, що я краще вправляюся з пензлем і роблю краще тут свою роботу. Але я не знаю, чи я виграю цю війну, але я остаточно знаю, що я не здамся. Я не хочу здаватися. У мене росте 2 сина, і ці моїх 2 сина мають бачити, що їхній татко не здається. І що він переживає за те, що він робить, і за них в першу чергу. Ну, вот эти плакаты, они взорвали интернет в 2018 году. Я Вы знаете, хочу- что российские пропагандистские СМИ даже в своих программах показывали эти программы и Вот. обсуждали? Це дуже прекрасно. Я вважаю, що вони зробили дуже велику послугу. Але шкода, що до цього часу українські пропагандисти, які роблять дуже якісний контент, це люди, такі костарники, як я, як Нікіта Тітов, які роблять український плакат, такий є. І ще є там низка людей, але я свого друга називаю, тому що він робить також унікальні, дуже класні плакати. І ми намагаємося, це правда, ми не можемо мовчати. Мовчати на гріх то гріх. Не можна цього робити. Коли ти бачиш, як принижують когось, якщо ти промовчиш, то врешті-решт і тебе принизять. І у тебе не буде можливості виправдати це. Бо ти будеш знати, що вчиняв колись неправильно. А вам звонили из-за границы, возможно, какие-то журналисты? Да, на той момент всі дзвонили. Вони передруковувалися в французьких журналах, вони передруковувалися в бельгійських журналах, в голландських. Це були передруки на шпальтах, вони виходили. І це було так весело, і так прикольно. В Голландії вийшла марка з одним із плакатів. Приватна особа замовила, вийшла і роздрукували. Вона розіслала конверти з цими всіми історіями. Це було круто. Це справжня війна, яка має бути. Ми маємо побільше такого робити. Того ж, мені дзвонили і проклинали, і погрожували. Люди з Залісся також дзвонили і там говорили, що чувак, ти доіграєшся, коротше. Ти ж розумієш, що це ж не завжди так буде. Ми ж прийдемо. Ти рисувати вмієш, або там деякі дзвонили там, або писали, казали, що дуже важко малювати переломаними руками, або присилали фотографії всяких художників, які постраждали за свою політичну позицію в різні епохи. І це було так досить цікаво, мені дуже сподобалось, направду. І я усвідомив, на той момент я усвідомив, що людина, яка навіть художник, може щось змінити. Хоч трошки, хоч заставить людей, щоб вони подумали, що вони роблять. Тому що дуже ця вся серія задумалась для того, щоб люди, які знаходяться за кордоном, вона саме тому англійською мовою роздруковувала, і дуже багато людей роздруковували і розвішували ці плакати на пабах, де були екрани, і де крутили футбол, чемпіонат світу. І вони приходили, туди просто клеїли і йшли. Но вы же и сейчас продолжаете на общеполитические темы, на общеполитические ситуации. Постеры рисуете. Вот последнее это было о деле Стуса, если я не ошибаюсь. До этого я видела у вас постеры по Беларуси, по ситуации Беларуси, которая сегодня происходит. У вас как это, вас это зацепило, и вы решили нарисовать? И это такой секундный порыв? Или вы над этим работаете долго, думаете? Я просто... Нарисовал, выкинул бумажку, взял другую? Кожен день нас оточує скільки правди, стільки і неправди. Ці ваги, от вони перед кожна людина прокидається, вона прокидається нейтральною. І треба робити якісь речі, які будуть поліпшувати навколо тебе цей світ. Я так вважаю. Це моя доктрина. І тому, коли я бачу те, що мене
вражає. Я намагаюся зробити щось, щоб змінити світ на краще. На жаль, от я людина, яка дуже агресивна. І оцю агресію я із себе вимальовую. Тому що, ну, до речі, там був останній із останніх робот – це режим тиші. От режим тиші – це не те, що на фронті. А что вы хотели вот этим постером сказать? Тому що люди, якщо будуть... Вот недавно 100 дней говорили, что со дня і оглашения там режима тиши. людей вбили і поховали. Нещодавно там загинули наші солдати. І питання в тому, що режим тиші це дуже страшна штука, направду. Це коли ми будемо мовчати, нас будуть тупо різати, вбивати. І я не кажу, не закликаю там схопити зброю, рвонути в штикову атаку, але ми маємо створювати армію, ми маємо накопичувати сили. Історія з режимом тиші – це та ж сама історія, що з карантином. Карантин вводиться не для того, щоб здолати коронавірус, а для того, щоб підготувати нові ліжка і обновити якоюсь чином медицину. Те ж саме режим тиші. Режим тиші для того, щоб ми розкачали собі м'язи, і щоб у нас більше було зброї, і щоб ми могли відстоювати свою територію. І я не бачу іншого виходу, як все рівно військове звільнення території. Тому що, на жаль, Європа, на жаль, ні, Америка ще якось нас підтримує більш-менш, але все рівно. На жаль... Ну, там тоже сейчас выборы, кстати, Так. все в предвкушении. Я не знаю, що буде, як на мене, що Байден, що Трамп на нас дивиться як на обіз'ян, ну, чесно, які просять грошей, але нічого не роблять. Ми, одна влада говорила, що подолає корупцію. Друга влада знову говорить, що вона подолає корупцію. Корупція нікуди не дівається. За ті 5 років, за ці 5 років я не побачив, щоб посадили хоча б одного корупціонера. Коли зараз НАЗК відкриває справу по цьому суді головному нашому Тупіцькому з приводу Крима і землі, яка була придбана в Криму. В 2018 году ще. Я про це кажу. Значить, ця суддя у вас був під пальчиком, і ви на нього тиснули цією землею. Чуваки, коли він це зробив, він вже став зрадником України. Він став... Це невелике, це оціночне судження моє, звісно. Але він, як для мене, він є зрадником України. Вот сейчас действительно последний скандал у нас в стране. Это с решением Конституционного суда Украины, который фактически хоронит антикоррупционную инфраструктуру, как мы видим. И одновременно с этим мы видим политическую конкуренцию. Президент Зеленский хочет распустить Конституционный суд Украины, его оппоненты. Я даже не говорю про пророссийские фракции в парламенте, как ОПЗЖ и «За майбутнє». Фракции, которые ориентированы на Европу, ориентированы на интеграцию в Североатлантический альянс, говорят, что Зеленский таким образом узурпирует власть и так далее. Вот нет ли у вас ощущения, что вот повторяется история столетней давности, когда патриотичные люди, они разругались между собой, и страну некому было уже защищать? Пришла Россия и все начала уничтожать. Я скажу... Вот нет ли сейчас такого риска? Є. Він весь час є. Він буде все життя, поки буде під боком у нас Росія. А вона буде завжди, на жаль. Поки вона не розпадеться або щось з нею не станеться. Але Но разве не время объединяться? Ми намагаємося замість того, щоб об'єднуватися і просувати щось українське класне. А я вважаю, що, наприклад, АТР – це український канал, а не просто кримсько-татарський канал, як це дуже часто говорять деякі люди. Я вважаю, що це один із класних таких медіапродуктів. До того часу, поки українці не будуть об'єднуватися, щоб створювати класний продукт український, нічого не зміниться. На жаль. А більшість людей роблять вигляд, що вони щось роблять. Ну, реально, більшість людей, вони судді роблять вигляд, що вони судять. І з цього слідчі роблять вигляд, що вони займаються розслідуваннями. НАЗК робить вигляд, що вона щось розслідує також. Українці роблять вигляд, що вони патріоти. Не всі. Дуже багато на передовій зараз знаходяться. Дуже багато військових в армії, які віддають свою кров
свою душу для цієї землі. Дуже багато патріотів, які роблять на своїх місцях свої невеличкі справи, які зміцнюють цю країну. Але в той момент, коли людина зрозуміє дуже просту річ, що ти голосував там за Пупкіна, а я за іншого Пупкіна, це не для того, і от ти поганий, бо твій кандидат, він робить погано. По-перше, людина, яка голосувала за кого, він перша має взяти на себе відповідальність і вимагати від свого кандидата, щоб він робив хороші справи. А у нас виходить навпаки. Українець радіє, що «а я ж вам говорив, що воно так буде», або інший «а я ж там так казав». І оце ось мы... В любом ведь случае есть пассионарное общество в нашей стране, которое не дает произойти. Я не бачу пасіонарів. На даний момент я не бачу... Ми граємося в пасіонарність. Пасіонарність – це здоровий... це бажання лишитися в історії з великої букви. Оце пасіонарність для мене. Для мене пасіонарний є Балбачан. От він для мене є пасіонарною особистістю. Він поклав своє життя для того, щоб Україна була. Для мене є дуже багато пасіонарних особистостей, які лишаться дуже довго на мапі України. Ми зникнемо, а вони лишаться. Не тому, що... Но я вам могу привести пример недалекий 2015 Мустафа Джемілєв, наприклад. Джемілєв тільки. Так, Джемілєв, вибачте. Він є пасіонарієм, нашим українським пасіонарієм. Оце, це правда, це одна із людей, як на мене, це така, я не знаю, як вибух на 100 кілотон. Це людина, яка може, дивлячись на нього, я його бачив пару разів, і так здалеку, але ти бачиш, що в цій людині дуже багато сили. Там реально, там величезна кількість сили. Те ж саме, це така людина, як його святішество Любомир Гузар, це також такого ж плану людина. Але у нас в країні більшість людей гониться за шоу, не за наукою. У нас еліти, у нас в елітах знаходяться, вибачте, бариги, а не вчителі, науковці, письменники, поети. Це більше такі фріки на даний момент. І це мене жахає. Це реально для мене страшно. Хоча ми живемо, у нас в Україні є 2 або 3 України. Я інколи, коли дивлюся там, де я сижу, там в Фейсбуці, або ще де-небудь, або спілкуюся зі своїми друзями, ми все рівно живемо в якихось бульбашках, в яких у нас там все добре. А коли висовуєш голову із цієї бульбашки, і ти розумієш, що кромешне одище кругом. Но тем не менее, вот в противовес я могу сказать, что вы помните 2015 год, когда простые люди сделали то, что должно сделало быть государство. Я имею в виду блокаду Крыма. Когда люди организовали эту блокаду Крыма, простые люди, представители Меджлиса крымстарского народа, лидеры крымстарского народа, добровольцы с востока Украины собрались и организовали блокаду и прекратили товарооборот с оккупированным Крымом. Это сделали простые люди, это не сделало государство. А оце от самий величезний для мене до цього часу незрозумілий феномен, що туди, куди не лізе держава, у українців виходить найкраще. Почему так происходит? А тому що, на жаль, в нашій державі, в наших верхах до цього часу лишилась ця історія порішати між собою. Сфера впливу, всяке таке. А прості люди, вони все рівно виходять і намагаються щось створити і лишити своїм нащадкам. Це те ж саме, що я не вмію порішати, я вмію малювати. І коли я малюю, я більше нічого не вмію робити. Я для цього віддаю своє серце і намагаюся... Это ваш фронт.
це не лише мій фронт, це мій здобуток. Це я хочу. Да, якби це не буде дуже скромно. Я хочу війти в історію України. Я хочу, щоб мої малюнки розповідали нашим дітям, як все було насправді. Як було протистояння між Росією і Україною, яке місця, хто де знаходився на цій передовій, як все змінювалося. Вот у нас буквально 3 минуты до завершения нашего эфира. У меня короткие вопросы. И, если можно, короткий Так. ответ. Бандера или Шухевич? Це для мене дві особистості, які однаково на щеблях знаходяться. Це два дуже крутих чувака, які кожен на своєму місці зробив дуже багато. Какую историческую личность вы презираете? Путіна, Гітлера. Какой ваш самый большой недостаток? Я дуже багато обіцяю і дуже часто не справляюся з тим, що я пообіцяв. Чем вы гордитесь больше всего? Тим, що мене вибрала моя дружина. Чего вы никогда не простите? Не знаю. Раніше я б знав би відповідь на це питання, але воно все стирається. Я не знаю. Я намагаюсь прощати, але, напевно, зраду. И последнее. Какой совет вы бы дали себе сейчас юному Андрею? Йти вперед, не боятися. Не боятися і не тягнути, не затягувати довго. Час дуже швидкий і треба більше встигнути. Андрей Ермоленко был гостем нашей студии. Чохса голнас, пан Андрей. Дякую. А я с вами вынуждена попрощаться. Эфир телеканала АТР продолжает программа «Заман». Не пропустите. Куршкенч.